Ну, а наш кореспондент у зоні антитерористичної операції Володимир Михайлов побував біля відомої Бахмутської траси і в селах вздовж неї. Люди все ще спускаються в підвали від вибухів, розуміють хисткість миру, однак дуже чекають на весну без пострілів і з певним острахом, але повертаються додому. Так, селище Жолобок виглядало 2,5 місяці тому. Тоді фактом вдалося потрапити сюди перед самою окупацією російсько-терористичними військами. Люди розповідали, що українська влада встигла виплатити всі пенсії, а військові не раз завозили гуманітарку. Нині українським журналістам до селища зась. Ось там селище Жолобок. Зараз там окупалися російські спецпризначенці. За 2 кілометри звідти – позиції українських силовиків, які розташувалися на усій ділянці Бахмутської траси. Зараз ця дорога повністю прикрита, адже російські солдати, попри режим перемир'я, не припиняють стрілянину та підходять до позиції українських силовиків на відстань до 100 метрів. Стріляють кожну ніч, бувають бої зав'язуються, починає від 15 хвилин і до 3 годин. Буквально прошлую ночь у нас був бой з 12 до 3. Ми на ці їхні зазіхання в нашу сторону не відповідали нічим. Досі неспокійно і за 4 кілометри від бойовиків у селі Нижнє. Окрім стрілецької зброї та гранатометів, до околиць досі долітають ракети «Градів». Бабушка аж підпригує з кроваті, аж під потолок. І правнука беру за руку та в підвал ховаюсь. Накривається артилерія для того, щоб люди пішли в укриття. Соответственно, дозорні тільки залишаються. І під це прикриття не можуть спокійно пройти там своїми тропами. Але попри все, з надією на мир у село почали повертатися люди. Магазини працюють, хліб, продукти, все це є. Тобто школи, в нас дві школи теж працюють, столові працюють. Так що дітвора, повертаються люди. То я так вважаю, що вже десь процентів 90 свободно в цих селах, в наших селищах вже люди приїжджають. Та все ж навколо ще багато смертельних сюрпризів від бандформувань. Тут біля шкіл знаходяться розтяжки, а в городах нерозірвані снаряди. От іменно в цьому місці, конкретно під цими двома деревами, тут була примотана граната F1. А коли почались наші огородні роботи, от знайшли такий бугорок. Я не знаю, що це. З моменту мінських домовленостей в Луганській області вдалося знешкодити близько 200 нерозірваних снарядів і встановлених розтяжок. Але потроху життя перемагає. І жителі Донбасу чекають з надією на мирну весну. Володимир Михайлов, Факти ICTV.